вітаю вас на телеканалі ЗЕТ. У студії для вас працює Дар'я Сімутіна. Підсумовуємо вівторок. Велике будівництво. Коли планують запустити рух транспорту новими запорізькими мостами? Транспортне питання. Коли у Запоріжжі можуть поновити пільговий проїзд? Знову відкриті. Як працюють запорізькі бібліотеки в умовах послаблення карантину, розкажуть наші журналісти. Коронавірус в Україні не вщухає. Вже другий тиждень щодоби медики фіксують більше 600 нових хворих. Сьогодні виявили 666 випадків COVID-19. Кількість інфікованих в Україні вже перевищила 32 тисячі. З них 14 тисяч 528 людей одужало, а от 912 врятувати не вдалося. Найбільше хворих у Чернівецькій, Львівській, Рівненській областях та Києві. На Запоріжжі за добу виявили 2 нових випадки. Це мешканці обласного центру. Всього у нашому регіоні 531 хворий на коронавірус. З них 336 людей одужали, зокрема, двоє протягом останньої доби. Міністерство охорони здоров'я вкотре нагадує українцям, що послаблення карантину – не привід нехтувати безпекою та індивідуальним захистом. Ми стійко перейшли такий поріг, своєрідні антирекорди почали ставити. Більше 600 і 753 було випадка на минулому тижні. Ми пов'язуємо це в тому числі з тим, що всі ми переплутали пом'якшення карантинних заходів з повним скасуванням всіх обмежень, які існують в країні. В тому числі повністю нехтуємо тими рекомендаціями Міністерства охорони здоров'я, яке дає і соціальна дистанція, дотримання соціальної дистанції, також користування антисептиками, користування масками. Після введення карантину запорізькі лікарні почали працювати за новими правилами. Їх запровадили, аби запобігти розповсюдженню COVID-19. На вході до медзакладу тепер вимірюють температуру і обробляють руки дезінфектором. А всередині лікарні – обов'язковий масковий режим. Послаблення карантину ці заходи не скасували, однак є й деякі новації у роботі поліклінік. У них приймають лише за направленням сімейного лікаря. Як усе працює, розповість Артур Туркін. У поліклінічній частині третьої міської лікарні працюють одразу дві амбулаторії – центру первинної меддопомоги номер 10 і власні вузькі спеціалісти. З початком карантину приймали тільки з невідкладними станами. Зараз планові огляди відновлено. Після того, як карантин став пом'якшуватися і фахівці стало більше, так як і пацієнтів, була відновлена фактично в повному обсязі планові прийоми і декілька розширилась планова госпіталізація. Прийом фахівців став більш насищеним, пацієнтів стало більше, але ж прийом проводиться тільки за електронними направленнями від сімейного лікаря. Частина вузьких спеціалістів закладу майже три тижні була на дистанційній роботі. Зараз вони вже працюють у звичайному режимі. Любов прийшла на прийом якраз за направленням сімейного лікаря. Я звернулася до сімейного лікаря, отримала направлення як спеціалісту. І по часу прийшла, абсолютно я не чекала, по своєму часу зайшла до лікаря. Дуже хороше обслуговування, мені дуже подобається ця поліклініка. По виходу из дистанционной работы пациентов очень мало. Вот. Сейчас с смягчением карантина немножечко больше, но приемов таких полноценных, как было до карантина, у нас нет. А це поліклініка другого рівня 10-ї лікарні. У звичайний час розрахована на майже 700 відвідувань за добу. Відтепер черги біля кабінетів з урахуванням соціальної дистанції. А на медичному посту проводиться попередній догляд відвідувачів. Всі відносяться благосклонно, всі йдуть навстрічу к нашим просьбам, останавливаються. По нашій просьбі просять одягати маску, одягають, ніхто не сопротивляється, обрабатують, у нас є антисептик, обрабатують руки, у нас є термометр, яким ми міряємо температуру. У закладі працюють єдині у Запоріжжі нефролог і ревматолог. Їхню роботу також відновлено.
Мы смогли сейчас полноценно открыть двери всех наших специалистов. Мы до этого работали только в первую смену. На сегодняшний день мы можем оказывать и во вторую смену. Сейчас у нас наши специалисты, которые я перечислил, работают и утром, і вечором. Карантин пом'якшено, але медики вкотре нагадують запоріжцям про носіння маски та тримання дистанції і закликають усіх не нехтувати правилами безпеки заради власного здоров'я. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал Z. У Запоріжжі можуть поновити пільговий проїзд. Про це повідомив міський голова. Володимир Бряк дав доручення підготувати відповідний проєкт рішення для розгляду на сесії міськради, яка має відбутися наступної середи. Також мер поставив завдання транспортникам спільно із адміністрацією річкових портів підготувати катери до запуску річкової навігації. Возити дачників до садових ділянок будуть виключно із дотриманням необхідних санітарних норм. А пасажири мають бути у масці. Запустити перевезення зможуть виключно після завершення підготовки катерів, перевірки їхнього технічного стану та місць для швартування. Нагадаємо, призупинити пільговий проїзд довелося, аби запобігти поширенню COVID-19. Тепер із послабленням карантинних обмежень у мерії вирішили переглянути це питання. В березні було депутатами Запорізької міської ради прийнято рішення про приостанову дії пільгового перевезення. А вже ось 20, якщо не помиляюсь, 4 червня у нас буде сесія. Це проєкт рішення виноситься для того, щоб поновити пільговий проїзд на транспорті міста Запоріжжя. Питання щодо проїзду пільгового на катерах до дачних участків будемо вже розглядати. То вже буде питання, що стосується і готовності, як кажуть, пристані, там, чи дебаркадерів, чи всього іншого. Але думаю, що це питання також буде вирішено. Вже у вересні у Запоріжжі може запрацювати система безконтактної оплати проїзду. Про це міський голова повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Зазначив, модернізація транспортної системи триває. Протягом останніх кількох років Запоріжжя обмінювалося досвідом із іншими країнами щодо впровадження електронного квитка. Першим кроком до реалізації цієї програми стане безготівкова оплата проїзду. Вже оголошено конкурс на придбання послуги таких платежів у транспорті. Впроваджувати систему почнуть спершу у муніципальних автобусах, тролейбусах і трамваях. Згодом вирішать, як найбільш ефективно розширювати електронну систему надалі. Протягом останніх років міська влада вивчала кращий досвід інших країн і міст, проводила переговори щодо розробки необхідного програмного забезпечення та встановлення відповідного обладнання. І ось сьогодні радий повідомити вам, що ми оголосили конкурс на закупівлю послуги з прийняття безготівкових платежів у транспорті. Звісно, це ще не електронний квиток, але це перший крок у цьому напрямку, який ми маємо намір реалізувати вже в вересні. Вже у цьому році планують відкрити першу чергу нових запорізьких мостів у бік міста, так кажуть в обласній службі автомобільних доріг. Рух транспорту мають запустити у дві смуги по першому мосту із Хортицького району на острів. При цьому виїзд із острова так і залишиться по мостах Преображенського. А от повертатися додому запоріжці будуть, як і раніше, але вже у дві смуги. Чи вкладаються у терміни будівельники та як просувається робота, бачила Євгенія Вардінь. Будівництво нових мостів відновили у квітні цього року. За цей час турецькі будівельники звели бетонний завод для робіт і майже закінчили підготовчі роботи. Тут вже звели капітальні опори для третьої та четвертої споруд. Саме вони будуть тримати на собі плити, які потім насуватимуть на них. Так, вже у кінці цього року ця ділянка дороги буде повністю закінчена і проїзд відкриють. До кінця поточного року ми плануємо, і ці плани поки що не міняються, з тим, щоб пустити рух з Хортицького району через Старий Дніпро на Хортицю, щоб можна було рухатися в бік центру, дві смуги руху і повертатися з Хортиці на Дніпрорайон теж по старим мостам в дві смуги руху. Зараз роботи тривають по обидва боки Дніпра. Тут вже на п'ятій споруді будівельники закінчили демонтаж зруйнованої арматури, що пролежала з 2013 року. Її мають очистити від корозії за допомогою піску, а після змонтувати та залити бетоном. Втім, найскладніші роботи ще попереду.
Наразі проводимо безліч робіт на різних спорудах. Наприклад, то, що ми вже завжди бачимо, це збирання стапелю низової гілки четвертої споруди. Завершиться збір, будемо монтувати козловий кран і починати саме надвигання, після того, як почнемо получати перші блоки. Насування розпочнуть, як отримають перші блоки спеціальних споруд. Для них будівельники вже змонтували майданчики. Після відкриття дороги мостобудівники перейдуть до другої черги будівництва, а саме вантового мосту. Це найскладніший об'єкт цього проекту, оскільки для його будівництва необхідно залучати морський флот. Євгенія Вертій, Володимир Кіт, телеканал Зет. Незабаром у Запоріжжі з'явиться ще одне місце для комфортного відпочинку. Зараз тривають роботи з відновлення рекреаційної зони по вулиці Лейтенанта Шмідта, що у Заводському районі. Там буде ще один пляж, який відповідатиме всім вимогам. Наразі будівельні роботи тривають. Підрядник майже завершив першу чергу об'єкту. Якість робіт перевірив і міський голова. Як змінилася місцина, бачила і наша Катерина Ганжа. Офіційно у Запоріжжі існує два міські пляжі – центральний і правобережний. Однак дістатися до них можуть далеко не всі. Наприклад, у жителів Заводського району популярністю користується ось ця територія – по вулиці Лейтенанта Шмідта. Аби зробити місцину комфортною та безпечною для відпочинку, тут розпочали масштабну реконструкцію. Про виконані роботи звітує підрядник. Повністю виповнений розділ каналізації, без самої непосередньо установки каналізаційно-насосної станції, повністю зроблена розводка. Значить, у нас в этой части у нас полностью подготовлен котлован под каналізаційно-насосну станцію, завезены. Не видно за машиной кольца большого размера. И на первое число ожидаем поставку каналізаційно-насосної станції. А где у нас коллектор основной? За білим бусом в той часті повністю основний колектор. Під час першої черги на об'єкті також мають оновити пляжну зону, встановлять роздягальні та тіньові навіси. Крім того, місцину підсвічуватимуть сучасні ліхтарі. Так як ця пляжна зона підрозуміває під собою вечірній, в тому числі вечірній віддих горожан. Ну, тобто не просто там прийти на пляж, да? А можна ще вечором привезти, так як у нас в проєкті є установка малих архітектурних форм. Що підрозуміють? Лавочки. Лавочки на території, скажімо так, всього комплексу. І так як він буде вечором освіщатися, можна сюди просто приходити. Передбачено також два входи до зони відпочинку. Це зроблять як для комфорту самих відпочиваючих, так і для того, аби комунальники могли без перешкод обслуговувати пляж. Та сторона і тут. Ця сторона з технологічним заїздом для обслуговування пляжу, для вивозки мусора, ну і для роботи з комунальних служб. При проєктуванні були враховані потреби людей з інвалідністю. Вже майже завершено облаштування спеціальної доріжки, яка слугуватиме спуском для маломобільних груп населення. Також на території з'явиться великий спортивний майданчик. Щойно дозволить погода, на ньому укладуть спеціальне покриття. А нам нові функціональні площадки що підрозуміється? Значить, міні-футбол і тенісний корт. Повністю розмітка буде зроблена, відповідно, під міні-футбол. Тобто вечором під освітлення можна спокійно вечірнє час. Совершенно вірно. Отлично. Плюс поставлені не просто ледовські світильники, а поставлені типу прожектора для спортивного використання. Зараз підрядник працює над укріпленням схилів. Міський голова зазначив, для того, аби у майбутньому їх не розмивало водою, тут облаштують систему водовідведення та змонтують зливову каналізацію. Ми зробимо повністю ливневі такі стоки на праву і на ліву сторону. На ліву сторону сюди піде в дощоприймальник, який є сьогодні, а на праву сторону ми будемо брати цю всю воду, ну, вже туди, в балку, яка там трохи далі за пляжем іде. І тоді, тільки після цього, ми знову настелимо пісок, щоб його не змивало тими водами, які будуть текти зверху. Крім того, тут буде велика зелена зона, аби у спеку люди могли сховатися у затінку. Ні одне дерево не повинно бути знищено, підкраніровано. Після формування, будемо так, ландшафту, будемо приймати рішення, які... Насадіть платанів з десяток і пускай собі тут верхня частина буде в тіні. Люди будуть віддихати. Там є газони, буде определено з кустарником, з цвітами, плюс будуть питання вирішені по озелененню в виді деревів. Загалом
Загалом першою чергою реконструкції на об'єкті передбачено оновлення пляжу, облаштування спортивного майданчика та зведення доріжки для людей з інвалідністю. Ці роботи планують завершити у серпні. Міський голова зазначив, по завершенні реконструкції на жителів Заводського району чекатиме сучасна та комфортна зона відпочинку. Та фактично з'явиться ще один пляж, який відповідатиме усім вимогам. Тут і освітлення буде вже в новому стилі, як кажуть, з новими технологіями. Тут будуть і спортивні майданчики, тут будуть і дитячі майданчики. Тому я думаю, що не тільки купатися, а відпочивати вечором, можна буде прийти і поганяти в футбол чи в теніс. Я думаю, це буде дуже добре. Міський голова наголосив, на цьому роботи тут не завершаться. Друга черга реконструкції передбачає приведення до ладу ділянки, що розташована за пляжем. Крім того, згодом для комфорту відпочиваючих поряд із зоною відпочинку облаштують паркувальний майданчик для автівок. Катерина Ганжа, Сергій Чалий, телеканал Z. Заблокувала наркотрафік. У Запоріжжі СБУ викрала банду наркодилерів. Її, як стверджують правоохоронці, організували 7 осіб. Вони закупали та збували наркотики. Товар замовляли в інтернеті, а зберігали у помешканні організатора групи. За інформацією СБУ, заборонені речовини розповсюджували через закладки та ділків. За місяць отримували прибуток до 2 мільйонів гривень. Організатора угрупування затримали на гарячому. Він якраз намагався збути наркотики на проспекті Соборному. Наразі вирішується питання щодо обрання чоловіку запобіжного заходу. Також ведеться слідство, аби притягнути до кримінальної відповідальності інших членів банди. До складу угруповання входили і місцеві мешканці. Деякі з них були засуджені раніше за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотичних речовин. В ході санкціонованих обшуків за місцями проживання та в автомобілях фігурантів справи оперативники СБУ вилучили ще певну кількість метамфетаміну, прекурсори, грошові кошти, які, напевно, здобути злочинним шляхом. Банківські картки, чернові записи з даними про дилерів та наркотрафіки. А далі у нашому дайджесті коротко про інші надзвичайні події в місті та регіоні. У Запоріжжі водій легковика наїхав на електроопору. Патрульна встановила, що 49-річний чоловік був на підпитку. У результаті ДТП ніхто не постраждав. На самого порушника склали 3 адмінпротоколи. У Кирилівці на базі відпочинку затримали 2 чоловіків, яких розшукують у Молдові за серію тяжких злочинів. Окрім цього, їх підозрюють у розбоях і застосуванні вогнепальної зброї, підривах банкоматів, крадіжках і викрадення транспорту на Вінниччині та у Києві. Затриманим загрожує до 15 років ув'язнення із конфіскацією майна. У Якимовському районі затримали учасників стрілянини. Її влаштували учасники іншого злочинного угрупування. Так намагалися вирішити конфлікт, що спалахнув. 2 порушників затримали, інших членів банди розшукують. Зловмисникам загрожує до 7 років позбавлення волі. У Дніпрорудному затримали раніше судиму 41-річну жінку. В її орендованій квартирі виявили 12 згортків з метадоном, електронні ваги та чорнові записи. За словами жінки, наркотики планувала продати. Під час слідства вона перебуватиме під домашнім арештом. До Запорізької області прибули 8 лейтенантів Служби цивільного захисту. Це випускники Національного університету цивільного захисту України та Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Тепер молоді рятувальники виконуватимуть профільні завдання. Це ліквідація природних і техногенних надзвичайних ситуацій, а ще порятунок тих, хто потрапив у біду. Про поновлення пільгового проїзду та будівництво запорізьких мостів. Про це ми говорили у першій частині нашого випуску. Далі до інших подій міста, тож не перемикайте. Труби тріщать по швах. Як запоріжці страждають від комунальних проблем – далі у випуску. Знову відкриття. Як працюють запорізькі бібліотеки в умовах послаблення карантину, розкажуть наші журналісти. Будинок на воді. З такою проблемою зіткнулися мешканці багатоповерхівки на академіка Мусова, 63. Там прорвало стару трубу та затопило підвал. Зараз аварію усунули, але це не єдина проблема. Люди кажуть, комунальних негараздів у будинку вистачає. Чому їх ніхто не вирішує, намагалася з'ясувати Олександра Прошина.
У будинку по вулиці Академіка Мосова, 63, Максим мешкає близько 10 років. Каже, спокійно тут ніколи не було. То каналізацію заб'єм, то дах потече. А сьогодні зранку в чергове прорвало труби. Квартиру Максима залило. Водоаварійники перекрили, і коли зайшли до підвалу, він теж був затоплений. Діло часу, тобто день-два, і вона може прорвати. Скільки приїжджала аварійна служба, я наблюдав, то вони веточку там какую-то выстрогали, пошли забили. То есть проблема устранена. Окрім старих труб, люди скаржаться на пошарпані під'їзди. На навісі над одним із них виросло дерево. У керуючій компанії «Місто для людей», яка опікується будинком, кажуть, про стан багатоповерхівки знають, але неможливість ремонтів аргументують боргом мешканців. Взагалі інженерні мережі в підвалі цього будинку, вони дійсно потребують ремонту. В цьому будинку діє типовий договір, і поточні ремонти вони здійснюються за рахунок накопичувальної статті. На сьогоднішній день на будинку борг складає 132 тисячі гривень, трошки більше навіть. І це не дозволяє провести планові ремонтні роботи. Аби зрушити з місця цю ситуацію, керуюча компанія пропонує мешканцям все ж таки погасити борг. Але люди запевняють, більшість платять вчасно. І не розуміють, чому через лісних неплатників має страждати весь будинок. Олександра Прошна, Дмитро Драгунов, телеканал Z. Подолати труднощі разом. Більше 30 тисяч українських дітей мають діагноз ДЦП. Хвороба впливає на координацію рухів та м'язову активність. Аби підтримати родини, які виховують дітей з цим діагнозом, у Запоріжжі мають створити перше в Україні спеціалізоване об'єднання. Реалізувати проект вирішили спільними зусиллями благодійного фонду «Щастя завжди поруч» та громадської організації ДЦП «Хелп». Родинам будуть надавати необхідну інформацію про хворобу, юридичну підтримку та збиратимуть кошти на придбання необхідного медичного обладнання, яке може допомогти під час реабілітації малечі. Составлена целая программа до конца года с разными активностями, привлечениями государственных реабилитационных центров. Это и Минздрав, в том числе, уже проведены даже переговоры в Киеве на уровне общественной организации. Продуманы классные, интересные проекты, активности для привлечения средств. Это социально-активный бизнес и просто физические лица, волонтеры. Мы хотим создать платформу для активного общения, обмена опытом. Хотим привлечь сотрудничество государственного учреждения, выйти на международный уровень. Это будут вебинары, это будут мастер-классы с известными специалистами, реабилитологами, неврологами. Это будут мастер-классы с интересными, успешными кейсами родителей, которые преодолели проблемы и вышли на уровень счастливой жизни. Запорізька бібліотека знову відкрила свої двері для відвідувачів. Через посилений карантин вони не працювали близько 2 місяців. Відправилася до читальні наша Яна Потоцька. Чи багато було відвідувачів у перший день та за якою літературою вони сумували? Найбільше – дивіться у сюжеті. І детектив вибрав цю пару. А детектив, от смотрите, от вони починаються у нас. Надія Калініна прийшла до бібліотеки, тільки-но дізналася про її відкриття після карантину. Каже, вона в читальні постійна клієнтка. За літературою приходить не лише для всієї родини, а ще й для сусідів. Буду брати жінські романи для мами, детективи для сусіда. Якщо що увижу, що я не читала, собі візьму. Ця бібліотека дуже подобається. Тим більше ремонт. Дуже подобається, і вона єдина, в яку ми ходимо і будемо ходити. У центральній міській бібліотеці, що в Олександрівському районі, майже 40 тисяч читачів. Бібліотекарі кажуть, поки тривав карантин, підтримували зв'язок зі своїми відвідувачами онлайн. За цей час працівники бібліотек не припинили свою роботу. Ми були дуже активними в соціальних мережах. Всі наші новинки ми показували в мережі. Вони дуже чекали, одні дуже обурювалися, що ж так довго, інші більш терпляче очікували. У перший день найбільший попит у бібліотеці на наукову літературу, психологію, романи та детективи. Самі працівники читальні кажуть, тепер можуть ще швидше реагувати на замовлення відвідувачів. Адже тут запустили електронний каталог. Міська бібліотека стала першою, де з'явилась її книга. Замість паперових формулярів тепер усе в комп'ютері. Тут зберігається вся інформація про читача і його літературні вподобання. А відвідувачам така програма дає можливість знайти потрібну книгу онлайн і перевірити її наявність у філіалах.
Любой житель нашего города, не только нашего, где он может увидеть ту или иную книгу, которая его интересует, где она находится, в какой библиотеке и, более того, наличие этой книги в самой библиотеке или она на руках у того или иного читателя. Окрім цього, змінився й інтер'єр бібліотеки. З'явилися зручні комфортні місця для читання та роботи за комп'ютером і навіть фотозони. Так читальня виглядає після реконструкції, яку провели за доручення міського голови. Записатись до бібліотеки може кожен. При собі необхідно мати лише паспорт. Найближчим часом на полицях з'явиться ще й дитяча література, щоб запоріжці приходили сюди цілими сім'ями. Яна Потоцька, Микита Дейнега, Артем Тимченко, телеканал Z. Допомогти дітям із вадами серця. Українські зірки долучилися до благодійної фотоакції «Усім трошки діти». Стали героями тематичного календаря на наступний рік. Так, 14 відомих артистів і співаків власним прикладом показали, що незалежно від професії, статі та віку, в кожному з нас живе дитина. Мета проєкту – привернути увагу до проблем дітей із вадами серця та придбати кардіообладнання для українських, в тому числі запорізьких лікарень. Збір коштів триватиме до кінця вересня. Допомогти одужати малечі може кожен. Потрібно придбати створений календар на офіційному сайті фонду «Серце до серця». А ще на ваших екранах вказані реквізити банківського рахунку, куди можна надіслати благодійні внески. Часто такі зірки естради, кіно, музиканти, як Тарас Тополя, Меловін, Павло Зібров, Ірма Вітовська, гурт НМК і многі інші. В общем, всі вони призывають присоединиться к акції. Це можна зробити, зайдя на сайт serce-do-serce.com.ua. Ви вначале жертвуєте благотворительний взнос в розмірі або 500, або 1000 гривень. Потом вы наши волонтеры связываются с вами, вы присылаете скрин этого чека, и тогда уже вам высылают календарь эксклюзивный. І наразі ставлю крапку у цьому випуску. Команда на часі працює цілодобово. За оновленнями ви можете стежити на нашому сайті, Фейсбуці та Телеграмі. Я бажаю вам міцного здоров'я. До зустрічі.